Я вже четвертий рік живу тільки з літератури, я покинув роботу в університеті сам добровільно. Люди, ніхто не міг зрозуміти цього, як це можливо. За які він, за що він має жити, може мав багатство велике. От. Тобто вам не вистачало часу для писання? Я вже інакше не міг. Вже дійшло до крайньої межі. Я хотів побути письменником, так як я мріяв з самого дитинства. Або бути, або жити з літератури, або не бути. Не можна бути напіввагітним. От так само, або ти займаєшся, віддаєш цьому всього себе, або ти аматор. Або ти аматор, або ти професійний письменник. І за цей час, дивіться, скільки... От яка цегла появилася, крім тих інших. Роман «Пальці поміж піском», роман про Франка «Руки і сльози», роман про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю». Де були, хто би написав романи про Франка і Тютюнника? Ми б ще дуже довго чекали. Я до цього так підходжу. Більше, знаєте, я, це можна у Сінгапурі, чи де там письменник, він може мати кризи і так далі. Я трошки іронізую, але ще десь в Швейцарії. Тут попробуй мати кризи, у нас. Коли так ніхто не читає, будуть тобі кризи. От, я розумію, про що ви говорите. Але я дуже строго до себе ставлюся, до цих речей. Дуже все відстежую і так далі. Що, в чому справа? От, коли я не можу писати, я не пишу. Нічого не стане, нічого не трапиться. От. Я відмовляюся від деяких презентацій. Дуже багато є тих, це в Біблії сказано про те, що прийдуть ті, що вдавати будуть і так далі. То не то, що люди погані вони чи так далі. Це дуже підступна річ література. Здається, що можуть всі писати. Дуже багато заздрощів є навколо літератури. Страшенно. Оцього найбільше є. Найбільше з якоїсь такої. Дивіться, що всі можуть. То що там, бери ти і пиши. Дивися, що він може, а я не можу. Боже, яке це підступне, щоб знати. Письменник, рідкісний талант насправді. Щоб бути ним. Це якось відчувається насправді людьми. Мені подобається, коли люди читають мої книги. От тепер дивіться і про Франка, і про Тютюнника пішла ціла хвиля. І можна дивитися на моїй сторінці у Фейсбуку, бути підписаним. Люди самі ці пишуть відгуки, мене позначають. Це неможливо ні організувати, ні нічого. Оце тоді, оце є те, що мою дає цінність тому, що я роблю. Її важливість, її потрібність певному колу людей. Все. Збільшення кола читачів, але реальне, не якесь таке надумане, надуте, як дехто робить, а те, що дійсно є. Дійсно є, мені важливо те, що дійсно відбувається, а не те, що можна прибрехати. Що порадити молодим письменникам, початківцям? Добре подумати, чи займатися літературою. 10 разів нехай подумають. 10, а може й 15. Оце я їм пораджу. Добре.